Доброго ранку. Це рубрика «Особлива справа». Я її ведучий Данило Сирих. Ми розповідаємо про найцікавіші і найзаплутаніші злочини. Це реальні справи, які свого часу шокували всю країну. Сьогодні я розповім про дійсно особливу справу. Справу, яка на початку 90-х принесла лихо багатьом українським сім'ям. Мова піде про біле братство. Україна. 1991 рік. До силових структур починають надходити перші заяви від занепокоєних батьків. Мій син потрапив до секти. Мою дочку просять спалити себе заради божества. Менше ніж за рік кількість заяв по всій країні зростає до десятків тисяч. Люди віддають засновникам секти всі свої гроші та коштовності, а заради лідерів ладні віддати життя. От тільки як кільком ватажкам вдається так впливати на маси. Лідери Білого братства були аж ніяк не простачками. Вони використовували ті самі методики впливу на свідомість мас, як і провідні терористичні організації. Залишалося одне питання – хто вони і хто за ними стоїть? Юрій Кривоногов – засновник Білого братства. Непростий інженер-кібернетик. Він – фахівець в області психічного впливу на особистість. Працював над створенням людини з повністю контрольованою свідомістю. Розпад Радянського Союзу руйнує його життя та кар'єру. Після закриття наукового інституту та секретного відділку, в якому він працював, вчений перетворюється на шарлатана, який мріє керувати тисячами людей. Справі Білого братства надавали особливого значення. Її особисто тримав на контролі легендарний майор на прізвисько Вихор. Оперативникам вдалося з'ясувати, що за братами стоять люди, причетні до КДБ. Їхня мета – через нове божество змусити людей повірити в те, що зруйнований СРСР необхідно відродити. Злидні, безробіття, дефіцит. В такі складні часи людей легко переконати в чому завгодно. Навіть в існуванні нових богів. Лідер братства Юрій Кривоногов знайомиться з Мариною Цвігун та переконує жінку в своїх грандіозних планах. Вони одружуються та незабаром проголошують дівчину богинею, називаючи її Марія Деві Христос. Тим часом члени братства просто починають зникати безвісті. Члени братства зникали по всій країні. Ті, кого оперативникам вдалося розшукати, вже були повністю психічно травмованими. Найкращі психотерапевти країни були безсилі. Вони констатували – люди зомбовані. Всім членам братства наказано нічого не їсти та не пити води. Без їжі тисячі людей перетворювались на зомбі, чого й добивались проповідники. Листопад 1993 року. На цілком таємну нараду Міністерства внутрішніх справ винесено справу про намір масового самоспалення. Марія Деві Христос закликає всіх братів вчинити цей акт в стінах Софії Київської. Упродовж кількох днів собор було окуповано білою чумою. У міністерстві приймають рішення, єдиний спосіб попередити масове самогубство – захоплення будівлі. Самоспалення було назначене на 10 листопада. Так, мовляв, можна врятуватися від кінця світу, який білі брати пророкували на 24 листопада 1993 року. Масовому самогубству перешкоджають силовики. Це була одна з наймасовіших силових операцій 90-х років. Затримано понад 600 учасників молебню. Дехто потрапляє в СІЗО, інші – в психіатричні лікарні. Кривоногова та Цвигун засудили до 6 та 4 років позбавлення волі за статтею «Шахрайство». Зараз багатьох дивує, чому таке м'яке покарання. Адже тоді держава не мала міцної законодавчої бази. Правоохоронці просто не знали, що з ними робити. Це була особлива справа. До зустрічі!